12 на годинниках. Ми продовжуємо наш інформаційний день. Я Ольга Бондарчук. Вітаю вас. І починаємо традиційно з фронтових зведень. За минулу добу маємо втрати. Загинув один військовий, ще двоє поранені. З боку окупантів 34 атаки. З мінометів, гранатометів та кулеметів бойовики накрили опорні пункти поблизу Троїцького, Луганського, Невельського і Авдіївки. Піски і Шахтубутівка терористи обстрілювали з гранатометів та стрілецької зброї. Поблизу Гнутового російські загарбники гатили з БТРів, а по Луганському – з БМП. Захисники Водяного, Павлополя та Авдіївки обстрілювали ворожі снайпери. ОБСЄ почала розслідування підриву автомобіля місії на окупованій території Луганщини. Про це повідомив генеральний секретар організації Ламберто Заньєр. Він попросив підтримки у НАТО та міжнародних партнерів. Сьогодні до України приїде голова місії ОБСЄ на Донбасі Ртугрула Пакан, щоб підтримати спостерігачів. Його заступник Олександр Хук зазначив, що попри трагедію, місія далі виконуватиме свій мандат. Вкрай важливо, щоб сторони дотримувалися своїх зобов'язань і розмінували територію на шляху слідування місії ОБСЄ. Ще один важливий крок – знайти відповідальних за смерть нашого спостерігача. Ми, як і раніше, будемо вірні своєму мандатові і виконуватимемо свої обов'язки заради миру для народу України. Цей трагічний інцидент глибоко вразив усю нашу команду, і ми висловлюємо свої співчуття родинам загиблого і постраждалих. Автомобіль ОБСЄ підірвався на міні напередодні вранці біля селища Пришиб. Це окупована бойовиками територія Луганської області. На місці загинув громадянин США. Його тіло вже переправили на підконтрольну Україні територію. І ще двоє поранених – громадяни Німеччини і Чехії. Вони у лікарні Луганська. Троє членів місії не постраждали і зараз знаходяться на базі у тому ж районі. Трагедію з місією ОБСЄ Петро Порошенко обговорив телефоном із держсекретарем США Рексом Тілерсоном і висловив співчуття родичам загиблого американця. Тілерсон вкотре запевнив, що Сполучені Штати не скасують санкції проти Росії до повного виконання Мінських угод і що Вашингтон вимагає від Кремля повернути Україні Крим. Водночас посилити санкції проти Росії хоче Канада за систематичне порушення прав людини як всередині держави, так і за кордоном. В парламенті вже підписали відповідну петицію 30 депутатів. Щоб питання винесли на обговорення парламенту, всього необхідно назбирати 400 голосів. У Франції підрахували голоси виборців. У другий тур президентських переходів вийшли Еммануель Макрон і Марін Ле Пен. Які шанси на перемогу в очільника партії «Вперед» і лідерки Національного фронту? Дивіться далі. У другий тур президентських виборів у Франції пройшли двоє – колишній міністр економіки, очільник партії «Вперед» Еммануель Макрон та лідерка праворадикальної партії «Національний фронт» Марін Ле Пен. За Макрона проголосували 23% виборців, за Ле Пен – 21%. Макрон, попри невелику різницю у голосах на свою користь, налаштований і рішуче. Для мене можливість, яку ви мені дали, це честь, і я дуже її ціную. Через два тижні я хочу стати вашим президентом. Президентом народу Франції. Президентом патріотів проти загрози націоналістів. Марін Ле Пен теж налаштована перемагати. Обіцяє захищати французів від небезпек, які несе глобалізація. Французький народ повинен скористатися такою історичною можливістю, яка йому випала, бо на кону нестримна глобалізація, яка загрожує нашій цивілізації. Час звільнити французьких людей від еліти, яка хоче контролювати все, що вони роблять. Як з'ясувалося, багато французів не поділяють думку Ле Пен. На вулиці Парижа вийшли противники її Національного фронту. Їхнє невдоволення результатами переросло у сутички з поліцією. Щонайменше одна жінка поранена, декілька людей арештували. Щоб зупинити розлючений натовп, поліція використала сльозогінний газ. Активність виборців на цих президентських виборах була однією із найвищих за останні 40 років. Проголосувати за своїх обранців прийшли 70% французів. Між Марін Ле Пен та Еммануелем Макроном вони обиратимуть у другому турі уже 7 травня. Віталія Кушмирук, новини, телеканал Інтер.
Посилюється напруга біля Корейського півострова. В ситуацію вже втрутився Китай і закликав США поводитись стримано по відношенню до Північної Кореї. Президент КНР Сі Цзіньпін під час телефонної розмови з Дональдом Трампом попросив уникати будь-яких рішень, які можуть посилити напругу в регіоні. Напередодні у Вашингтоні підтвердили, що авіаносець Карл Вінсон взяв курс до Корейського півострова. Пхеньян вже пригрозив потопити його одним ударом в разі наближення до своїх територій. Водночас у Японському морі напередодні стартували спільні американсько-японські військові навчання. І вже завтра, на День армії, Пхеньян планує провести ракетні запуски. У Вашингтоні та Сеулі припускають, що йдеться про ядерні випробування. Медики у Світловодської лікарні на Кіровоградщині звинувачують у смерті 19-річного хлопця. Друзі, які привезли юнака з ножовим пораненням, стверджують, що лікарі не поспішали його рятувати, і саме через це Любомира не стало. Ця історія сколихнула усе місто. На мітинг вийшли сотні людей. Мої колеги розкажуть її вам. На цьому фото 19-річний Любомир Оленковський. У ніч із 14 на 15 квітня він з друзями, гуляючи містом, заступився за підлітка, на якого напала група молодиків. Під час сварки один з них вдарив Любомира ножем у груди. Удар ножом був возле ступеня, отер. Любомир його, виходить, розворачував на себе, і тут, ну, сразу йому нанес удар ножом. Потім Любомир пробіжав ще некоторое время, і вже там він упав. Друзі розповідають, щоб не втрачати ані хвилини, одразу ж своєю автівкою привезли Любомира до лікарні. Але медики, за як стверджують хлопці, не поспішали на допомогу. Лікар вийшов лише півгодини по тому. Ребята тарабанили, там підбіжало ще чоловік, мабуть, 10. Тарабанили сюди, в центральний вхід, тому що не відкривалися взагалі ні з яких сторон. Ніхто не підходив. Сестри, ні, ми самі. Я перевіряв лично. Я йому просто держав голову на кушетці. І пробував пульс. Вимагати розслідування смерті юнака та покарання винних вийшли 200 місцевих жителів. Вони пройшли центром міста до лікарні, де помер Любомир. А ось медики стверджують, Любомир до лікарні потрапив уже мертвим. І їм лишалося тільки констатувати факт смерті. Доставлене тіло мертвої людини. В ліфті прийміть сестер, він дихав. Не може тіло мертвої людини дихати. Молодика, який завдав удару Любомирові, уже затримали, відзвітували в поліції. Було прийнято рішення головою Світловодського суду про арештувати його на термін 60 діб. Вину визнає, речовий доказ і знаряддя вбивства вилучено. На заяви друзів загиблого про недбалість медиків відреагували в прокуратурі. За фактом неналежного виконання своїх посадових обов'язків працівниками Світловодської центральної районної лікарні вказана медична документація вилучається. Питання до медиків Світловодської районної лікарні ставили раніше. Через скарги пацієнтів головного лікаря вже двічі звільняли. Але він поновлювався на посаді завдяки судовим рішенням. Наталія Савченко, Олена Бринза, Володимир Кувакін. Новини телеканал «Інтер», Кіровоградська область. Допомогти синові одужати просить мама 15-річного Антона Радіонова з Харківщини. У хлопця саркома Юінга 4-ї стадії. Зараз Антон у столичному онкоцентрі. Він вже приніс кілька операцій, численні курси хіміотерапії. Але для подальшого лікування потрібно 300 тисяч гривень. Таку суму батькам самотужки не зібрати. В Київському онкоцентрі мій дитина знаходиться вже 9 місяців. У себе вдома на Харківщині Антон був звичайним підлітком. Гарно навчався у школі і весь вільний час займався спортом. Взимку 2015-го, йдучи дорогою додому, хлопець випадково підскознувся і впав. Спочатку ніхто не знав, що це таке, ніяких видимих повреждень не було, але у нього постійно боліло в груді. Вот именно, как бы он говорит, мам, ну это как косточка какая-то болит. Ну рентген ничего не показывал и никаких симптомов не было. Мы надеялись, что это вот просто может быть какая-то микротрещинка, которую невозможно увидеть. Но не тут-то было. Лікарі одностайно твердили, це результат фізичного навантаження. Та що два місяці травма давала про себе знати. Висока температура і нестерпний біль. Минуло більше року і Антонові таки встановили діагноз. Діагноз у Антона – саркома Юінга, стегнової кістки, метастаз в друге ребро.
Це діагноз небезпечний. Це четверта стадія захворювання саркома Юінга. Це злоякісна пухлина кістково-мозкової природи. Вона може уражувати майже всі кістки, кістковий мозок. Зараз хлопець разом із мамою у столичному онкоцентрі. Позаду дві операції та 8 курсів хіміотерапії. Між ними Антон самотужки надолужує шкільну програму і пригадує, як грав свою роль у театральній постановці. Я був сином Жави, головний Жави. О, я то пам'ятаю, у мене навіть шляпа така була, я не любила до шляп. Мені говорили, одягай, ти повинен бути гламурний. Медики кажуть, Антон – справжній боєць, і шанси на одужання у нього високі. Раніше пацієнти з таким діагнозом практично не виліковувалися. Нині ж, завдяки застосуванню високодозової хіміотерапії з трансплантацією, це можливо. Для того, щоб закінчити повністю лікування на сучасному рівні, крім хіміотерапії традиційної, йому потрібно провести і високодозову хіміотерапію з підтримки стовбурової клітини. Тобто це в народі називають БОКС або трансплантація кісткового мозку аутогенна, своя. Допомогти хлопцеві беруться в Україні. І хоч коштує лікування дешевше, ніж за кордоном, сума у 300 тисяч гривень для рідних Антона надто велика. Мама хлопця сподівається, завдяки допомозі небайдужих її син таки повернеться до звичайного життя. Анастасія Старовойт, Геннадій Нікієнко, новини, телеканал «Інтер». Для Антона важлива кожна копійка. Якщо ви теж готові допомогти хлопцеві одужати, гроші можете переказати за реквізитами, які зараз бачите на екрані. Також ці дані можна знайти на сайті подробності.ua в розділі «Ми допомагаємо». У Харкові затримали водія, який керував тролейбусом під дією наркотиків. Пасажири розповідають, що чоловік поводився неадекватно. На великій швидкості він проскочив кілька зупинок, а потім ще й промчав на червоне світло. Патруль наздогнав тролейбус, коли в того вже злетіли штанги. В кабіні водія знайшли саморобний пристрій для вживання наркотиків і траву. Сам шофер на той час був непритомним. Його доправили до наркологічного центру на експертизу. Водія туристичного автобуса, який намагався вивезти в Польщу бивень мамонта, затримали у Львівській області. На КПП «Краковець Корчова» водій подав декларацію, де вказав колекційний предмет вагою 8 кілограмів. При цьому жодних дозвільних документів в нього не було. Знахідку вилучили і відправили на експертизу. Фахівці встановили, що це 8-кілограмовий фрагмент бивня мамонта, якому понад 10 тисяч років. Вартість такої кістки на чорному ринку може сягати 400 євро за кілограм. 5 півтонних авіабомб часів Другої світової знайшли на Вінниччині біля села Писарівка. Туди терміново прибули піротехніки. Поруч виявили ще 7 мінометних і 20 артилерійських снарядів. Їх вирішили підірвати на місці. Щоб не наражати на безпеку людей, на час операції перекрили трасу Вінниця-Житомир. Тротиловий еквівалент складає тонну 200. Розліт осколків від одної фугасної авіаційної бомби калібром 500 кілограм складає до 1500 метрів. Тут їх було 5. Лісові пожежі вирують в американській Флориді. Вогонь вже впритул наблизився до житлових районів. В зоні лиха майже 2000 будинків. 10 з них вже вигоріли вщент. Влада оголосила евакуацію мешканців. Про постраждалих поки що нічого не відомо. Серед головних версій причин займання – людський фактор. Двоє дітей загинули і ще 5 постраждали в Румунії під час сходження лавини. Діти брали участь у лижних змаганнях. Усього в групі було 7 спортсменів. Лавина накрила їх зненацька. Загиблі 13-річна дівчинка і 12-річний хлопчик. Відомі в Румунії альпіністи і призери різних чемпіонатів у своїй віковій категорії. У Газії чоловік власноруч змайстрував лімузин. Організатор весіль довго ламав голову, де ж дістати машину VIP-класу для шлюбних церемоній. На всю Газу немає жодного такого автомобіля. Тому він вирішив зібрати його власноруч з 5 інших машин. А кузов прикрасив розписом. Перші молодята покатаються на ексклюзивному авто вже цього четверга. Жінки-байкери підкорюють траси Йорданії. В Україні з консервативними релігійними поглядами дедалі популярнішими стають мотоцикли, які ще 9 років були під забороною. Першими осідлали двоколісних коней чоловіки. Нині ж нове хобі опановують йорданські пані. Як їм це вдається, дивіться далі.
Нура – мати двох дітей, домогосподарка. У звичайному одязі ніхто б уявити собі не міг, що вона – байкер. Але ось, одягнувши шолом і спеціальну форму, вона рушає на зустріч вітру. Уперше це було непросто. Серед людей важко сприймалося, що жінка їздить на мотоциклі. А як носити шолом, якщо в тебе на голові має бути хіджаб? Але це все одно не спиняло мене. Я завжди ставлю безпеку на перше місце, а тому одягаю захисний шолом. Це зараз Нура спокійно згадує, як уперше сіла на мотоцикл. А насправді це була справжня революція в Йорданії. До 2008-го ані чоловікам, ані жінкам узагалі не можна було сідлати байки. Але зрештою любителі мотоциклів кинули виклик консервативним соціальним нормам в країні. І нині в клубі байкерів близько 4 тисяч людей. З них майже 200 – жінки. Своїми успіхами вони хизуються на професійних заїздах і доброчинних заходах. До нашого клубу вступають від 20 до 30 жінок щороку. Їхня кількість постійно зростає, хоча чоловіків, звичайно, значно більше. Ми організовуємо різні події, деякі з них просто для задоволення, щоб зібратися разом. Але що важливіше, ми також опікуємося благодійними заходами, на яких збираємо кошти для дітей-сиріт, людей похилого віку. Їх проводимо майже щодва місяці. Йорданські байкери їздять трасами країни двічі або навіть тричі на півроку. У такий спосіб хочуть привернути увагу суспільства до самого явища як такого – мотоциклісти в Йорданії. Мета не так популяризувати свою жагу до двоколісних коней, як закликати водіїв бути уважнішими до них під час руху. Ганна Ільїних, новини, телеканал Інтер. У Києві завершився відбір бійців АТО, які представлятимуть Україну на міжнародних змаганнях для ветеранів із обмеженими можливостями. Invictus Games або Ігри Нескорених пройдуть у вересні в Торонто. Участь у відборі взяли 114 військовослужбовців. В українську команду потрапили 30 бійців. З деяким із них мої колеги вже познайомились. Ви всі нескорені. Нехай ваша слава шириться світом. Ніколи не припиняйте боротьби. Зустрінемося в Торонто. Це вже треті міжнародні змагання бійців, які не здаються навіть після тяжких травм. Україна своїх захисників відправляє вперше. За таке рішення організаційного комітету боролися майже рік. На сцену виходять найсильніші та найвитриваліші. Вони пройшли АТО, реабілітацію після травм, а теперший національний відбір Invictus Games. Їхні імена лунають зі сцени на Хрещатику, випадкові перехожі зупиняються та вітають своїх героїв. Учасник відбору Віктор і до війни дружив зі спортом, а після регулярні тренування стали для нього життєво необхідними. Після отримання травми спорт став би якби невід'ємною частиною мого життя, бо постійно потрібна реабілітація і заняття спортом, щоб якби підтримувати себе в тонусі, бо постійно знаходишся на колясці, тобто ти не встанеш там, не пробіжишся. Вони метають ядра, вправляються на тренажерах та піднімають штанги, ніби на їхньому шляху взагалі не було війни, боїв та госпіталів. Ветерани кажуть, навіть участь у відборі для них уже своя маленька перемога. Не замикати свої коробочці після війни, а працювати далі, відбудовувати державу і себе, і сім'ю. Це дуже-дуже-дуже класні змагання, і то, що Україна буде їхати на Канаду, це дуже добре. До фіналу українського відбору вийшли 30 бійців. Тепер до вересня з ними працюватимуть тренери Міноборони. Перед самими змаганнями буде прийнято рішення, якою буде саме склад команди з 15 чоловік. Тобто там за станом здоров'я, за результатами, за іншими критеріями. Це тренера вже будуть вирішувати, хто з цієї команди їде. Українці захищатимуть спортивну честь держави в Канаді в 6 категоріях. Вправлятимуться в легкій атлетиці, веслуванні, велоспорті, пауерліфтингу, плаванні та стрільбі з лука. Стартують змагання у вересні. Ольга Сас, Анастасія Старовойт, телеканал Інтер. Два золота і дві бронзи виборола Україна на чемпіонаті Європи зі спортивної гімнастики, які пройшли в румунському Клужі. Український гімнаст Олег Верняєв переміг у вправах на брусах і багатоборстві. Крім того, він приніс команді бронзу в опорному стрибку. І ще одну медаль завоював Ігор Радивілов. Він став третім у вправах на кільцях.
У Києві колишній постамент Леніна митці перетворять на колону з цілющими рослинами. Це проект мексиканської художниці, який переміг на конкурсі інсталяції. Його в столиці проводять вже втретє. Через сучасне мистецтво організатори пропонують українцям переосмислити радянське минуле. Перший пішов. Так у грудні 2013-го київський ліч став піонером українського ленінопаду. Чи не одразу постало запитання, що ж буде з порожнім п'єдесталом? Першим, так би мовити, арт-об'єктом став золотий унітаз. Хтось пропонував замінити вождя фігурами українських меценатів, хтось встановити натомість Шевченка, Бандеру чи навіть Діву Марію. Мовляв, святе місце пустим не буває. Та українські митці переконані якраз навпаки. Головне – творчий підхід. Навколо п'єдесталу буде розміщено кілька горщиків, в яких будуть рости кущики розмарину. То його не буде видно, якби цей граніт, але буде впізнавана форма. Це ідея проекту мексиканської художниці Іси Каріль. Його робота перемогла в конкурсі інсталяції у рамках проекту «Суспільна угода». Це міжнародний конкурс на найкращу мистецьку ідею тимчасової інсталяції на місці колишнього пам'ятника Леніну в Києві. Отримали 37 заявок з 18 країн світу. Журі обрало 4 фіналістів. Це проект «Клітка» художнього дуету з Італії. Сербська мискиня пропонувала замінити вождя рухливим прожектором, нібито символом пошуку нового героя. Українець Микита Шалений хотів зробити таку собі бібліотеку спогадів. Та народне голосування обрало мексиканський проект «Ритуал природи». Попередні проекти вони були зосереджені на образі героя, тобто на тому, що стоїть на цьому монументі. І тут художниця звертає увагу на сам монумент. Вона ще пропонувала такий інтерактивний підхід з медитативними практиками. Це вже третій конкурс інсталяції на місці колишнього Леніна. Торік першим переможцем стала робота Синтії Гутьєрес. Це були символічні сходи на постамент, піднятися якими могли усі охочі. Автор другої інсталяції – іранець Махмуд Бакші. Його робота поєднала 3 образи – Леніна, Діви Марії та співачки Мадонни. Взагалі проект було задумано як таку спробу підняти дискусію між владою, громадою та мистецькою спільнотою про те, як власне мають функціонувати в публічних просторах міст так звані комеморативні об'єкти, тобто об'єкти, які засвідчують пам'ять, певні пам'ятні події або пам'ятних осіб для країни. Про переосмислення говорять і історики. За 2 роки декомунізації в Україні постаменти покинули понад 2000 ленінів. Перейменовано близько 1000 населених пунктів та понад 50 тисяч вулиць і площ. Та працювати ще є над чим. Але ми прекрасно розуміємо, що насправді це лише перший крок. Наступним кроком має бути все-таки переосмислення минулого, зокрема комуністичного минулого. Наше завдання не забути його, а пам'ятати як таке, яке ніколи не повинно повторитися. Подивитися на колишній постамент київського Леніна в новому образі можна буде вже 3 травня. Зелена інсталяція стоятиме 2 тижні, потім розмарин роздадуть усім охочим. Поліна Спасенко, Андрій Кузнєцов, новини, телеканал Інтер. Мільйони яскравих квітів розцвіли на полях поблизу американського Сіетла. Там щороку проводять фестиваль тюльпанів. У цей час можна не тільки помилуватися цвітінням, а й відвідати ярмарки чи художні виставки. Фестиваль тюльпанів – найбільший у штаті Вашингтон. На свято приїжджають більше 1 000 000 гостей. А в Каліфорнії пройшов перший найповільніший марафон. Знімальна група серіалу «Рятувальники Малібу» влаштувала змагання «Slow Motion». Учасники мали пробігти 300 метрів, імітуючи режим уповільненої зйомки. Марафон перетворився на справжню виставу. Деякі бігуни навіть прикидалися виснаженими. Та в кінці, як і годиться, судді визначили переможців і роздали нагороди. Щоправда, не за швидкість, а за артистичність. Ну а наш інформаційний марафон триває. Наступний випуск о 17:40. Легкого усім понеділка і вдалих справ. До зустрічі вечора.